Пані і панове, всі ви знаєте, що Ліга сміху – це досить таки новий формат. У прийдешньому році ми будемо відзначати 5-ту річницю старту цього проєкту. У нас вже є свої традиції, серед яких та, якої немає в жодній із ігор. Ми даємо змогу довести колективу, команді, котрі з певних причин залишили наш сезон, що ми були неправі, що ми помилялися. Пані і панове, цей колектив є улюбленцем рівненської публіки, незважаючи на те, що прописка у них не місцева. Цей колектив, дякуючи своєму кольориту, як вони кажуть, заслуговує на облески та овації. Отож, підтримайте в рубриці «Нас засудили» у фіналі Рівненської ліги сміху «Дикі гуцули» Коломия! Несподівано знову прийшла, знов сусід свою машину шукає. Хтось не може до роботи дійти, а в Карпатах на неї чекали. Мужики, а подйомник буде работати? Зараз. Зима! Зима! Слава Ісу Рівне! Можете відповідати? Ми вже привикли. Ви знаєте, зимою до нас в гості приїжджає дуже багато зірок. Недавно приїжджав Винник з концертом. Та, тепер у нас на стадіоні є каток. Запитаєте, чого в Рівному? Просто там вдома котечі всі здали. Ну, а у вас реально дешевше. Тому ми мінімум тут до весни, Рівне! Ну, як приїду у нас на Прикарпатті 3-4... Гуцулка! Знаєте що? Бобслед придумали у нас в Карпатах. Так реально швидше до магазину доїхати? Ні, головне, аби не було гілок. А то знову до Великодні в лікарні, лікуйся, кладемо. Готові? Я! Раз, два, три! Давай! Нормально, добре, подякував! Знаєте що, гуцулкам, які живуть високо в горах, буває дуже самотно. Ні, я раз був такою гуцулкою, але як жінка узнала, що то було, я вас... Господи, якщо ти мене чуєш, прийшли мені мою другу половинку, ну будь ласка. Ні, ну я знала, що ми в горах ближче до тебе. Але щоб так скоро... Ну, звісно, він якби не мій, то його... Ну, ідеал. Ну, він взагалі не ідеал. Але трошки по горах побігає і все буде добре. Так. Ой, так неочікувано. Я згідна. І трошки вагітна. Показник лічильника. Води? Газу! Так я дровами палю. Щоб ти згоріла. Та якраз я горю, ну куди? Знаєте що? Коли у гуцулів крайня біда, вони звертаються до Мульфара. От такий чоловік зробив мені права, жінці сина, дай йому Боже здоров'я.
Гори Карпати, річечки, лісочки, поможіть, поможіть мені Мольфара знайти, щоб він мені судженого подарував, як він виглядає. Чого ти в хаті кричиш? Чого я в хаті кричу? Так, все, давай будемо його зараз ліпити. Готов? Судженого хочу. $300. Псові, під язик, давай, постав туди. О? Так, комісія, фу! Все, ну, давай будемо його ліпити, дивися. Оп. Це що? Це стрьомна подружка! Тепер у тебе реально буде шанс! Ви що з мене прикалуєте? За 300 баксів подружку мені зліпили! Ну добре, тоді на, тримай його фотографія. Олег Винник? Ну. Що є? Він мені руку лиже. Ну все, він твій. Друзі, ми не могли до вас приїхати, не приїхати в гості. Ми любимо Рівне. І точно знаємо, що в цей сезон ви приїдете до нас в Карпати і зразу порада для початківців. Лежі обов'язково, то на, обов'язково натріть ладаном. На шолом 3 іконки. І нехай вас Бог береже. З вами увесь сезон були Дикі Гуцули! Ще!